На Плещині триває посівна кампанія. Із запланованих майже 500 тисяч гектарів засіяли уже 310. І 100% засіяли площу, яку планували під дарані зернові культури. Більше у сюжеті. Цьогоріч на Тернопільщині найбільше посіють кукурудзи – 123 тисячі гектарів та сої – 94 тисячі гектарів. А головне для аграріїв – мати достатньо цукрових буряків. Адже запасів цукру залишилося небагато. Попередній рік досить незначна була площа. Ну, в цьому році вже бачимо, що є зростання площі. На сьогоднішній день вже посіяно 17,5 тисяч гектарів. Я думаю, що до 20, враховуючи плюс населення, бо по окремих районах активно було придбання насіння цукрових буряків. Я думаю, що населення плюс підприємство десь в межах 20 тисяч гектарів буде посіяно цукрових буряків. Це дає надію про те, що будуть працювати ті два підприємства, які в тому році працювали, це Збаразький цукровий завод і Чортківський. Я думаю, що буде розглядатися власниками і запуск Хоросткова і Козови. Також цього року є потреба посіяти більше гречки. Вона завжди у попиті. Гречка – це актуальне питання. Я думаю, що аграрії, бачачи, яка цінова ситуація склалася, десь переглянуть і в сторону збільшення посівних площ. Тому що 9,2 тисяч гектарів – це досить мало. Ми в попередні роки сіяли більше 14 тисяч гектарів. Володимир Стахів відзначає, що цього року погода для роботи на полях і для росту сільськогосподарських культур сприятлива. Адже на сьогодні посівна кампанія уже підходить до завершення. А були роки, коли у той же період землі тільки починали засівати. Тож аграрії сподіваються на добрий урожай.